Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталія Гатеш. Ми розпочинаємо діалоги. Власне, є таке поняття, як нові чиновники. Воно з'явилося одразу після Майдану. Це коли ентузіасти вирішили змінити державу, навести в ній лад і, відповідно, стали держслужбовцями. Дехто працює, дехто звільнився, а дехто чекає покращення, змін і для того, щоб можна було далі працювати. Отож, ми сьогодні говоримо в нашій програмі про державну службу, про кадрову політику з віце-президентом, професором Національної академії держуправління при президентові України Мариною Білінською, а також з доцентом кафедри соціології та місцевого самоврядування ЧНУ імені Юрія Федьковича Сергієм Яремчуком. Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Знаєте, от я хочу запитати, от перше запитання, мета вашого приїзду? Я знаю, що ви спілкувалися з студентами, ви вчора були в Чернівцях, сьогодні, відповідно, в Чернівцях. Як студенти сприймали вас? Як вони сприймали те, що ви їм розповідали, те, що ви їм показували, і, власне, те, що вони від вас почули? І чи відчули ви віддачу, пані Марина? Мета моєго приїзду – це викладацька діяльність. Я працювала як професор кафедри і читала лекції, проводила заняття зі слухачами магістерської програми «Публічне управління та адміністрування». Хочу зазначити високий рівень підготовки студентів і зацікавленість. І весь час ми проходили в площину практичних питань. Хоча лекції – це, звичайно, теоретична більша база, але я намагалась розказати і про міжнародний досвід, і про досвід запровадження змін в Україні. А от мене, що мене зацікавило і схвилювало, це що діти вміють, студенти, вміють критично підійти до інформації, яка їм надається. Вони роблять зрізи на регіональному рівні і намагаються ці практики застосувати вже хоча б віртуально, але для своєї майбутньої діяльності. І, звичайно, дуже їх цікавило, як вони можуть застосувати ці знання в своїй подальшій роботі. І мені б дуже хотілося, щоб випускники прийшли на публічну службу, щоб вони прийшли в органи місцевого самоврядування і реалізували себе, бо це дійсно генерація нових управлінців, підготовлена в стінах університету імені Федьковича. Досить молода от у вас спеціальність, да? От не так багато студентів, одначе перспективи є. Перспективи є. Студентів на цю магістерську програму на філософсько-теологічному факультеті, на кафедрі соціології місцевого самоврядування. Перший набір був здійснений у 2016 році. Це зараз перші студенти йдуть, вчаться півтора року. От ми, в принципі, з ними добре працюємо потужно. Я думаю, що в січні вони восени будуть проходити практику в органах місцевого самоврядування, оскільки ця програма має спеціалізацію місцеве самоврядування. Ці студенти націлені на службу в органах місцевого самоврядування. Це мерії, це зараз об'єднані територіальні громади. Це та цільова аудиторія цієї магістерської програми. Це, от, власне, можна говорити, що це майбутні професійні державні службовці. Так, так, так. От є таке поняття «нові чиновники». Пані Марино, ви можете от розказати, що це таке? Новий чиновник, взагалі, який він має бути? Який він на сьогодні є? Чи відбулися зміни в нашій державі? Безумовно, зміни відбулися, взагалі країна змінилася, це треба визнати. По-перше, ми маємо новий закон про державну службу, який набув чинності якраз 1 травня 2016 року, то вже майже рік ми живемо за новими правилами. По-друге, ми очікуємо все-таки ратифікацію, прийняття Верховною Радою нового закону про службу в органах місцевого самоврядування, тоді ми матимемо зовсім нову нормативно-правову базу. Новий чиновник, звичайно, це людина-патріот, перш за все. Це людина-патріот і патріот, який озброєний новими компетентностями, бо цей закон про державну службу, він ввів поняття професійної компетентності. Ну, це не тільки вимоги до чиновника, як до професіонала, це, звичайно, вимоги і до органу державної влади або місцевого самоврядування, яке створює певні можливості для кар'єрного зростання. Це проведення чесних виборів, тобто чесних конкурсів, так. Конкурсних відборів. Це формування категорії А за новими правилами, тобто топ-менеджмент державної служби тепер формується спеціальною комісією з питань вищого корпусу державної служби. Це нові критерії відбору, поява інституту державних секретарів, які будуть на рівні центральному захищати управлінський апарат центральних органів виконавчої влади, міністерств наразі, і секретаріату Кабінету міністрів від можливого свавілля політиків.
Ну і, звичайно, це постійне підвищення кваліфікації, яке наразі планується не раз на 5 років, а раз на 3 роки. Це нова програма. Ну і Національна академія державного управління, як головний вищий навчальний заклад в системі, який формує політику, методологію навчання і підвищення кваліфікації державних службовців. Знаєте, от здебільшого чиновники, екс-чиновники, власне, які звільнилися, вони нарікали на от такий свідомий свій вибір, на те, що от зарплати невисокі. Да? Є суспільство, яке часто критикує, і ви, пані Марино, понад рік тому говорили про те, що на державну службу може прийти будь-хто. Тобто може бути будь-то держслужбовцем. Одначе, ви додали, що для того, аби підготувати професійного держслужбовця, необхідно майже 10 років. То може прийти будь-хто, але підготовка 10 років. Яким чином це все відбувається? Ну, тобто ми знаємо, що є вакансії в органах місцевого самоврядування, вони відкриті, люди приходять, подають свої документи, відповідно, таким чином обирають. А виявляється, що для того, аби бути реально професійним чиновником, необхідно закінчити, от мати відповідну освіту. На жаль, закон про державну службу не ввів обов'язковість освіти саме з публічного управління та адміністрування для заняття посад категорії, будь-якої категорії. Хоча я хочу запитати у наших глядачів, хтось прийшов би до лікаря, який не має медичного диплому для того, щоб лікуватись. Мабуть, ну, тільки відважні відчайдухи б це зробили. Але з іншого боку, молодий лікар, коли приходить на роботу в клініку, він також повинен мати практику для того, щоб стати професійним лікарем дійсно. Тому досвід потрібен всім. І сказати, що хтось може прийти зі студентської лави і починати гарно лікувати, а так само гарно управляти, це, мабуть, неправильно. Тому я казала, що я сама є кандидатом медичних наук за першою спеціальністю, я лікарем, тому мені просто проводити паралелі. Дійсно, для того, щоб стати гарним лікарем, потрібно щонайменше 10 років. Так. Приблизно ту саму я ситуацію бачу і в державній службі, бо я вже 8-й рік на посаді категорії А державного службовця. Дійсно, треба час, але все-таки треба професійну підготовку мати. Наразі багато вакансій, а я все-таки радила би мерам і керівникам служби управління персоналом органів місцевого самоврядування звертати увагу саме на тих молодих людей, які отримали професійну підготовку, саме за новою спеціальністю, а їх вже когорта певна існує в Україні. Стосовно зарплат, дійсно, вони ще є невеликими, але все-таки вони підняті по зрівнянні з попереднім роком, і це вже мінімальна зарплата, ну, 3200, плюс премії, які можуть бути в розмірі 30% нараховані. А так само органи місцевого самоврядування мають свої варіанти впливу на заробітну платню. Тому, якщо керівник дбає про свій персонал, він може знайти ресурси для того, щоб його змотивувати. Чи нарікаються от ваші студенти саме на заробітну плату, на систему, яка змінюється, можливо, вона не змінюється, і на критику від суспільства? Ну, в першу чергу вони реагують на критику від суспільства. От. З іншого боку, вони ще на практиці не стикнулися з цим, тому що вони ще не пішли працювати в органи державної влади. Тому це питання для них не стільки актуальне, але при цьому вони всі бажають починати працювати. І, в принципі, ми намагаємося знайти порозуміння в тому, що зразу нічого не буде. Тобто треба починати з певних посад. І зрозуміло, що в процесі роботи робота дає не тільки гроші, а будь-яка професійна діяльність, вона може давати соціальний капітал, тобто зв'язки, які можуть потім знадобитися людині в політиці, в бізнесі. Ну, наприклад, якщо людина себе не знайде в державному управлінні. Далі можна сказати, що інші посади, вони мають інші посадові оклади, і відповідно є категорія В, категорія Б, категорія А, і ці зростання. Ми навіть бачимо на прикладі навіть обладміністрації, що керівники управлінь, вони мають вдвічі-втричі більші зарплати, ніж прості працівники в тих управліннях. Тому це питання, воно актуальне. Але для нинішніх студентів воно ще не набуло тої актуальності, тому що вони не війшли в ту річку ще. Але ви знаєте, от студенти це люди, які завжди дізнаються про почву. Їх завжди цікавить плюси, мінуси в тому числі. І заробітня плата на сьогоднішній день є дуже важливим чинником. 13-та заробітня плата, премії, надбавки – це добре. Коли в тебе хороша зарплата. І я так розумію, ви пояснюєте, ви почекаєте, ви попрацюєте, а все буде з часом.
В першу чергу ми пояснюємо те, що казала Марина Миколаївна, що в першу чергу державний службовець має бути патріотом. І перше, що ми пояснюємо, що в державну службу не треба йти зараз людям, які хочуть рішати вопроси. Тобто, в першу чергу, мають іти люди, це певний альтруїзм. Так, і це треба розуміти на старті, і що державні службовці, якщо... по великому рахунку, вони ніде не заробляють, так як в бізнесі будь-якій країні, ні в Німеччині, ні в Америці. Зрозуміло, що десь вони на рівні тих зарплат, вони живуть краще. Але в будь-якому суспільстві державні службовці, вони мають менше. І тому це певна, зрозуміло, що жертва порівняно. Якщо людина хоче заробляти гроші, вона має займатися бізнесом. Тут є певний альтруїзм, але з іншого боку, воно дає багато інших можливостей для розвитку. І в першу чергу той патріотизм, відповідальність вони мають бути. І ми налаштовуємо, в першу чергу, студентів на те, щоб, якщо буде зроблений вибір на користь державної служби, то все ж таки не налаштовувати себе на корупцію, на якісь ліві прибутки, на вирішування питань. Тобто це або туди йти з певним альтруїзмом, або туди взагалі не йти. Я так розумію, ви осучаснюєте філософію державного службовця. Однозначно. От є така відома фраза, що кадри вирішують все. Правда, є така фраза. От і виходить, що кадрова політика є чи не найголовнішим такою базою в реформуванні держави. І чи задоволені ви тим, як запрацював новий закон? Власне, ви були натхненником його, я так розумію, так? Я була членом робочої групи з розробки цього законопроекту. Перш за все, щодо кадрів. Так. Безумовно, фраза залишається актуальною, хоча вона свій час була, здається, на профспілкових закладах, але профспілки вміли тоді готувати кадри, як, до речі, комуністична партія дуже дбала про кадрову політику. Кадри вирішують все. І зараз стосовно зміни реформ в Україні, це залишається абсолютно актуальною. І це розуміє президент України, і уряд, і говорячи про добір і відбір кадрів, і про незадоволення таким добором і відбором, ми, в принципі, говоримо про кадри, тому що без людей жодна реформа не просунеться. Які б технології не були задіяні, якщо не буде людського капіталу, не буде людського ресурсу, це все залишиться на папері, залишиться побажаннями і ілюзіями. Як запрацював новий закон? Ви знаєте, можна багато чого критикувати, так само і той негативний імідж публічного службовця, який створений в державі. Треба його руйнувати, треба його змінювати. Якраз я б хотіла, щоб журналісти долучилися до створення позитивного іміджу. Тому що, знаєте, дуже добре критикувати, коли ти сам не побув в цій шкурі. Коли ти не попрацював за цим столом і не відбував там тисячі негативів, які пов'язані з незадоволенням громадян стосовно невчасності надання послуг. А можливо, той чиновник, він є маленьким гвинтиком в машині, яка просто не працювала. І звинувачувати всіх бідах і гріхах одну людину, там, чи взагалі чиновництво, можна, звичайно. Вони мають певну провину перед українською державою. Але не тільки, в них криється біда. Біда полягає в ендемічній корупції, яка існує в Україні. І вона пов'язана не тільки з адміністративним апаратом. Ми це все добре знаємо. Тому закон почав працювати, зроблено дуже багато. І механізми, які мали б дати цьому закону двигун для того, щоб це авто поїхало, вони, звичайно, вибудовуються з часом. І от також у нас одна проблема реформ, яка існує в Україні, що нам не повідомляють нашим громадянам, що це не все так швидко, що не може об'явити реформу і одразу отримати результати. Наприклад, в Польщі така реформа тривала більше 10 років. Реформа саме державного управління, державної служби. На жаль, ті, хто започатковує реформи, наші реформатори, вони не виставляють індикаторів успішності. От ми про це говорили з нашими студентами. Так. Кожна реформа, кожен план стратегічний, він повинен мати індикатори успішності за півроку, рік, там, 2-3 роки. І про це мають бути повідомлені громадяни. І тоді вони не будуть по-різному очікувати і бачити ці реформи. Тоді не буде розчарування критики. Тому що, наприклад, поляків, їм чітко було сказано, що 3 роки буде так важко, що всі будуть стогнати. Буде падіння рівня економічного зростання, буде падіння прибутків, але за 3 роки загальної спільної роботи країна вийде на шлях розвитку.
в нас і очільники наші, і посадовці, вони намагаються сказати, що все буде завтра добре. От я прийду до керма і все зміню водночас. Ну це або свідоме, або нерозуміння процесу, як це відбувається, тобто самої стратегії запровадження змін, або просто введення в оману громадян, і потім воно виливається в певні незадоволення, там, в демонстрації і таке інше. Ну ніде жодна країна не змінювала за 2 роки. Україна... Але з індикатором у нас такі проблеми. А от за рік що було зроблено, якщо проаналізувати? Так. Була колосальна робота зроблена, вона може невидима з точки зору пересічного громадянина, але Нацагентством, Національним агентством з питань державної служби була вироблена величезна кількість нормативних документів, яка дозволила машині зрушити з місця. Національна академія підготувала засади проведення конкурсу для категорії А для обрання державних секретарів і призначення на посади голів адміністрації. Це величезний масив роботи, який залишається непоміченим для громадян. Взагалі, інститут державних секретарів почав працювати, частина хоча б призначена на посади цих осіб. Але законодавець нам ще не дав, до речі, визначення, як співпрацюватиме державний секретар з міністром і заступниками міністрів, як політичні посади з адміністративними продовжують працювати. Тому ще багато чого треба зробити. Але закон почав діяти. Ну, хоча б те, що запроваджена саме кар'єрна система державної служби, коли виключно на засадах конкурсного відбору можуть зайти на державну службу посадовці, це, звичайно, це добре. Єдине, це, я вважаю, не зовсім доречно для випускників наших спеціальностей. Вони повинні мати певні преференції при проходженні конкурсу, бо в них спеціальна освіта. Дякую. От знаєте, ще чиновник асоціюється з таким поняттям, як бюрократ. Бюрократія, папери, заяви, листи і тому подібне. З впровадженням от якраз таки оцього нового закону, чи зменшується от оця бюрократія, і чи є ресурси для того, аби перейти все ж таки на електронну систему і відійти від такого радянського десь можливо типу? Ну, безумовно. До речі, ми сьогодні з нашими студентами говорили про ефективність антикорупційних стратегій. Величезне дослідження було зроблено міжнародною групою вчених. І якраз доведено, що саме електронне урядування є однією з найдієвіших антикорупційних стратегій. Безумовно, в Україні дуже багато зроблено. От я вчора відвідувала ваше місто, чудове, дуже красиве. І побачила, що є центр надання адміністративних послуг в Чернівцях також. Я думаю, що громадяни також відчули, наскільки пришвидшилось і покращилась якість надання таких послуг на рівні міста Чернівці. У нас такі центри працюють в кожному обласному місті, і в Києві вони є. І це супер європейський рівень, повірте мені. Так, як працюють ЦНАПи в Україні, ми можемо пишатися цим. Звичайно, це система електронних закупівель, яка проводиться, це електронний документообіг. Це все те, що переводить на, знаєте, ну, можна їздити на якісь зроблені вручну машині зі швидкістю 10 км на годину, а можна сісти на, ну там, не знаю, кому що подобається, Мерседес, наприклад, або Фольксваген. І відчути зовсім інший рух і швидкість, і досягнення цілі. То ми сьогодні на Фольксвагені? Ну, я думаю, що ми десь так пересідаємо з одної машини на іншу. Тому ми багато зробили зараз, і Україна йде правильним шляхом, повірте мені. Просто тим, хто реформує, треба частіше розповідати громадянам, що робиться. Інформувати про те, що зроблено. І я закликаю і представників адміністрації обласної, і вашої міської ради, і очільників ваших частіше повідомляти громадянам, що зроблено. Тоді це створить прихильність. Угу. От щодо прихильності. От ви ж спілкуєтеся зі своїми студентами, правильно? Вони, так. От де вони хочуть працювати? От що їх найбільше... Ну, не знаю, що їм найбільше подобається? Яка структура? Структура вже буде залежати від вільних вакансій, угу. Там, де є. Відповідно, це міська рада, відповідно, це і ті самі центри надання адміністративних послуг і багато інших державних установ. Поки що вони, як студенти, відповідно, можуть десь підробляти і підробляють вони переважно в бізнесі.
От, і зрозуміло, що, як ви вже ставили це запитання, перейти на державну службу, маючи вдвічі, втричі менші зарплати на реальній роботі, ніж, наприклад, вони заробляють як студенти, зрозуміло, можливо, комусь буде це важко, але кожен буде робити вже свій вибір. Ну і, відповідно, будуть в залежності від вакансій, я думаю, виходити і обладміністрація, і обласна рада. Ну, тим більше в контексті реформи будуть змінена система зараз і райадміністрації, і обладміністрації, система префектів, вона ще не запрацювала, але, можливо, там стануться зміни. Тобто, якщо ще обласні адміністрації мають шанс лишитися, тому що області не змінюються, то районні державні адміністрації будуть кардинально змінені, а багато з них вони зникнуть, тому що зникнуть райони як такі. Пане Сергію, четверо осіб – це лише початок, я так розумію. Буде набір вже наступного року. Так? Цього року. Цього року, да, на наступний рік, відповідно. Пане Сергію, от запитання. Університет готовий допомагати працевлаштувати своїх студентів? Ну, тобто він щось робить в цьому напрямку? Так, університет вже починає це робити в контексті того, що перед відкриттям цієї спеціальності ліцензування ми підписуємо договори з органами місцевого самоврядування про проходження стажування. І в вересні, в жовтні, 2 місяці, наші студенти будуть проходити стажування в органах місцевого самоврядування, це міська рада, ну і інші організації, з якими в нас укладені договори. І в процесі цього стажування за 2 місяці вони мають змогу показати себе, подивитися, як інсайдери зсередини, роботу цих організацій, зробити для себе певне уявлення. І коли через 2 місяці в січні 18-го вони здадуть іспити, захистять магістерські, отримують дипломи, вони будуть вже чіткіше уявляти своє майбутнє там, і, можливо, навіть в тих органах влади вже також придивляться до них, і, можливо, навіть їм щось запропонують, скажуть стосовно працевлаштування їхнього. Гарно, дякую. Щодо грошей, от заробітної плати, оце от ми десь отак от поверхово пройшли цю тему. Я знаю, що є нова система нарахування заробітних плат. Ви можете розповісти, в чому вона взагалі полягає? Типу, як вона змінюється від попередньої системи, як нараховуються кошти, тобто є там надбавки і окремо ще про соціальний захист чиновництва? Ну, спочатку про заробітну платню. Законом введено такий порядок, що 70% від загальної заробітної платні державного службовця складає його посадовий оклад і надбавка за ранги і вислугу років, а 30% – це премії, всі ці мотиваційні складові, які може вже керувати керівництво. Раніше це було, інші були співвідношення, і якби більше залежало від особи керівника, скільки він бачив стосовно надбавок, стосовно премій для конкретної особи. Зараз людина більше захищена, більш стабільним ядром заробітної платні. І, звичайно, підняла заробітна платня, ми знаємо, що вона поступово буде збільшуватися. Тому це для державної служби. Для служби в органах місцевого самоврядування поки що, поки діє старий закон, там діють свої правила, там також є ранги, там також є категорії посад. Але премії трошки більшими є наразі, і керівництво має змогу преміювати публічних службовців, мається на увазі службовців місцевого самоврядування, трошки в інший спосіб. Там зарплати можуть бути трошки збільшені навіть зараз. Стосовно соціального захисту, на жаль, закон, який був попередній, він трошки більше давав можливості стосовно медичного обслуговування. Ну, хочу сказати, що за участі громадськості було виведено позиція, пов'язана з медичним лікуванням державних службовців за рахунок держави. Залишилась позиція, пов'язана виключно з обстеженням раз на рік, профілактичним обстеженням державних службовців за державний кошт. Але хочу сказати так, що на рівні місцевого самоврядування набагато більше можливостей є у керівників створити умови для соціального захисту. Це і пільгові кредити для публічних службовців, це і договори з конкретною медичною установою щодо медичного обслуговування, тим більше, що вводиться медичне страхування, ми очікуємо цей закон. Тому, знаєте, керівник на місцевому рівні має набагато більше можливостей, і місцева громада сама по собі, щодо утримання власного чиновництва, ніж державні службовці. Там закон жорсткіший, там бюджет центральний, який чітко визначає, як його використовувати. Пані Марино, а чи готові люди от ментально до от таких змін, які пропонує нам держава? Ментально? Ментально?
Ну, знаєте, зміни взагалі відбуваються важко. В ментальні зміни ще важче з точки зору психології. Якраз от ми зі слухачами розбирали соціологічне дослідження, дані стосовно того, скільки людей готові до змін. Внутрішня готовність до запровадження змін, вона є невисокою. І про це треба знати, знати суспільство, знати керівникам держави і керівникам на місцевому рівні. Консерватори люди, так? А вони не консерватори, вони прагнуть стабільності, а зміни – це завжди нестабільність. Готові до змін на загал близько 16% людей. Це ті, які за умов розуміння, що зміни їм дадуть в майбутньому, готові змінюватись. І ще позиція – всі хочуть змін, а всього 16% хочуть змінюватись. Себе змінити для того, щоб суспільство змінилося. Так, що треба починати? Змінюватись чи чекати, що щось зміниться? Ні, треба робити паралельно ці всі процеси, але треба змінюватись самим. І наші громадяни мають зрозуміти, що не може прийти добрий мер, добрий президент або там гарний прем'єр-міністр, який щось для них змінить, а вони будуть жити по-старому. Так не вийде. Треба відповідально ставитись до себе, до свого способу життя. Запитувати себе, а чого в нас смертність серед чоловіків не втричі перевищує таку в Європі в віці від 35 до 45 років, в найпрацездатнішому віці, тому що це абсолютно безвідповідальне ставлення до власного життя, до власного способу життя. Це планування власної кар'єри і це свідоме обирання професії. Тут має, звичайно, працювати профорієнтаційна складова, яка була загублена, на жаль, в часи 90-ті роки, 2000-ні роки. Я думаю, що от університет Федьковича, імені Федьковича і Національна академія, ми зараз і робимо це. Ми розповідаємо про те, що є така професія, і ця професія дуже поважена, і вона може дати гарну життєве підґрунтя для людини, яка її обирає. Досить важко от змінити світогляд людей, знаєте, коли от чиновників десь там ловлять на хабарі, є от такий престиж, ну, негативний, да, от такий негативний у нас. То як будете набирати? Чи будете набирати нових студентів? Які у вас плани на 2017-2018 рік? Ще от зараз рік закінчиться. Так. Ну, університет вже оголосив конкурс. Вже на сайті університету є вимоги щодо цього. Протягом липня до 20-го, до 21-го чи 2-го липня подають заяви, потім здають іспити. Зрозуміло, що в магістратуру іспити є фаховий іспит, тестовий, здається, за комп'ютером. І, відповідно, іспит з іноземної мови. Це здають всі магістри. От, таким чином, особи, які мають ступінь бакалавра, можуть з будь-якої спеціальності, можуть прийти, подати документи, якщо їх зацікавить, наприклад, ця спеціальність, подати документи, здати тести, от, набрати відповідну кількість балів і бути зарахованими. Ну, є як місця державного замовлення, тобто, які оплачує держава, так і за кошти фізичних і юридичних осіб. Ну, і в майбутньому можна стати хорошим новим чиновником, правда? Так, враховуючи, що якщо раніше це треба було починати і вчитися 5-6 років, відповідно, зараз це навчання може тривати півтора року. От, і будь-яка людина може не тільки, це як здобути нову спеціальність, і підвищити свою кваліфікацію. Пані Марино, ми розпочинали з того, от наскільки справдилися ваші очікування від дії закону про державну службу, а про негативні такі якісь моменти, які ви не очікували, були за 2016-2017 рік, але коротко, попрошу, ми завершуємо. Зазвичай у нас єдина проблема, яка стосується багатьох законів, які приймаються в стінах Верховної Ради, те, що вони не мають механізмів імплементації. І коли закон вже ми отримуємо як дороговказ для роботи, виявляється, що багато чого не було враховано з точки зору економіки, фінансів, соціального забезпечення. Це зараз воно випливає, і ми намагаємось тепер вже в ручному регулюванні це все скоригувати. Але я ще хочу сказати, продовжуючи думку пана Сергія, що якщо є в Чернівцях, в Чернівецькій області молоді люди, які бачать себе на топ-рівні управління, то Національна академія має унікальний шанс, унікальну можливість забезпечити навчання за державний кошт випускникам вищих навчальних закладів, які мають диплом з відзнакою. І в цьому році в нас наразі вже відкрився набір в нашу магістратуру публічного управління та адміністрування, але ми стажування забезпечимо в Верховній Раді, в адміністрації,
Адміністрації президента України, секретаріаті Кабінеті міністрів. Тобто ми готуємо для топ-рівня державних службовців, а не службовців місцевого самоврядування. Тому запрошуємо на навчання, на конкурс Національної академії. У нас з 3 квітня по 20 травня прийом документів. На сайті Національної академії можна подивитись вимоги. Жоден вищий навчальний заклад такої можливості в Україні не дає. Тільки в місті Києві Національна академія. Гарно, дякую. Пані Марина, так розумію, це вже було звернення. Звернення від пана Сергія до глядачів, якщо є що сказати. Так, я також хотів сказати, що реформа державної служби місцевого самоврядування, органів влади і нашої політики повинна відбуватися. І цьому мають сприяти нові люди, які прийдуть у владу. І ці люди повинні отримувати повноцінну професійну освіту. Наразі вони її зможуть отримати в Чернівецькому університеті, тому запрошую їх подавати документи, долучатися до цієї магістерської програми з публічного управління та адміністрування на кафедрі соціології та місцевого самоврядування і змінювати державну владу, змінювати нашу країну, зробити її краще і нові якості привносити в наше життя. Я вам гарно дякую за те, що завітали до нашої студії і змогли поділитися от такими цінними думками і з тим, що у нас взагалі відбувається в нашій державі, і дещо про майбутнє розказали. Я хочу нагадати глядачам, що гостями програми були віце-президент, професор Національної академії Держуправління при президентові України Марина Білінська, а також Сергій Яремчук, доцент кафедри соціології та місцевого самоврядування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Я вам гарно дякую за увагу. Будьте з нами, хай щастить!